Хмельницька міська рада нового скликання має на 18 депутатів менше. До її складу увійшли представники лише 6 політичних сил, на відміну від попереднього депутатського корпусу, який формували 10 партій. Найчисельнішу фракцію у міській раді отримало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 10 депутатів. 9 обранців – це представники «Самопомочі», 7 депутатів – обрані від блоку Петра Порошенка «Солідарність». По 6 депутатів мають Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та партія Олександра Гереги «За конкретні справи». І 4 обранців представляють партію Сергія Лабазюка «Поруч». За такого політичного розкладу утворити більшість у міській раді зможуть щонайменше 3 депутатські фракції. І члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вже визначилися, однозначно співпрацюватимуть з переможцем перегонів – Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Ми з «Свободою» вже маємо такі угоди на рівні політрад, на рівні Києва. Друге, ми готові сьогодні готові працювати в коаліції, тому що ми і «Свобода» не складаємо більшість. Да? Значить, треба більшість набирати. Для цього є і там, ну, умовно, всі 4, які лишаються, вони мають можливість постати питання, пристати до нашої програми і допомагати нам в цьому. Лев Бірюк упевнений, депутатська більшість у міській раді – це запорука дієздатності новообраного колегіального органу. Політик запевняє, новий міський голова має створити власну команду за так званим фаховим принципом. Обрався новий мер, я тільки що казав, що треба міняти, і обрався нова людина, яка показала, що вона вміє працювати, да, на рівні. І я думаю, що вона підбере людей, і ми підтримаємо тих людей. Ми маємо пропонувати йому фахівців. Ми партія, але ми даємо йому фахівців. Бо в партії, повірте, це люди, які рядом поруч з нами живуть. В партії вчителі, в партії лікарі, в партії робітники, селяни і так далі, і так далі. І є фахівці. Це не партія, яка не має фахівців. Допускає лідер міських батьківщинівців і так званий квотний принцип обрання кандидатур, зокрема, що стосується керівників депутатських комісій. Ми готові піти на квотний принцип, на квотний, і сказати собі, ви знаєте, от наші 6 фракцій, давайте ми зробимо так, щоб кожна фракція очолювала одну комісію. Але так не виходить, тому що є великі фракції, вони вважають, і вони мають на це право. І вони вважають, що вони можуть очолювати, там, наприклад, 2 комісії. Да? Ну, це їхні, наберуть 22 голоси таємним голосуванням, проведеться, чи комісія буде голови комісії, так відкритим голосуванням, хоч ми будемо настоювати на тому, щоб взагалі всі персональні питання вирішувалися тільки таємним голосуванням. Наразі члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ведуть переговори з усіма фракціями у міській раді. Щоправда, окрім свободівців, своїми потенційними партнерами вважають тільки представників «Самопомочі» та блоку Петра Порошенка «Солідарність». Ми не підемо на угоду з партією Гереги. Да? Вона є, фракція є, але, скоріше всього, що ми, ну, поки що рішення таке. Ми неприємлемо, знаєте, такі, як вони, містечкові, ну, ці рішення містечкові. От є партія, яка таки для міста, є партія для вулиці, є партія для району. Ну, це неправильно. Це може бути товариство кроліководів, понімаєте, там збирачів сміття. Партія має бути республіканського масштабу. Тому ми говоримо про те, що є «Свобода» – це партія масштабу державного. Є «Самопоміч» – це партія, да, це «Солідарність» – це партія, яка буде. Дві партії інші, ну, – це партії на вибори на ці. Ну, а що буде після цього? Із 42 обранців нинішнього складу Хмельницької міської ради 17 депутатів вже обиралися у різні роки. Серед них і 6 представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Разом з тим, депутатський корпус відрізняється від попереднього за соціальним статусом і навіть віком обранців. Тож як і до чого у результаті домовляться представники партії, покаже час.